Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Євген Єжаков. Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 10 розділ, 27 вірш. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі. І те, що на вуха почуєте, проповідуєте на дахах. Обравши 12 учнів, розділивши їх по двоє, Ісус дав владу над хворобами і демонами. Повелів їм іти проповідувати, що наблизилось Царство Боже. Послав же їх насамперед до овець дому Ізраїлєва, що гинуть. А також попередив, що на них чекає не тільки успішне служіння, а й гоніння за Слово Боже. Тому що учень не може бути більше за свого вчителя. На результат служіння залежить безпосередньо від того, як вас приймають у домі або в селищі. Хто вас приймає, той і мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. А хто приймає праведного в ім'я праведного, одержить нагороду праведного. Якщо хто напоїть одного із цих малих чашею холодної води тільки в ім'я учня, запевняю вас, не втратить своєї нагороди. Нехай ці слова надихнуть нас сьогодні бути відкритими для Євангелія та підтримувати тих, хто його несе, знаючи, що кожен внесок у це велике діло не залишиться непоміченим перед Отцем Небесним. Амінь.